Вони стали заручниками стихії. Вулкан паралізував авіасполучення в Індонезії. Через виверження закриті найбільші аеропорти країни. Вулкан Граунг прокинувся кілька днів тому. Заради ефектних кадрів туристи намагалися дістатися до самого кратера. Тепер через викид лави не можуть повернутися з відпочинку. Кількакілометровий стовп куряви і попелу становить загрозу для авіапольотів. Туристи застрягли на найпопулярнішому індонезійському курорті Балі. Скасовані авіарейси також з Індонезії. Столиці Джакарти.